Символ віри, надії, любові. Символ сміливості, боротьби, незламності та перемоги. Вишиванка. 19 травня Україна святкує Всесвітній день вишиванки. Навіть у війну українці одягають національну сорочку. Хтось дістає вишиванку із шафи, дивом вцілілу на півзруйнованому будинку, а хтось втратив її разом із домом. А дехто взяв сорочку із собою в інші країни, куди вигнала війна. Україну не розділити, бо її зшиває міцна нитка любові. Про строкату сорочку, як вишитий код України. Наша Ольга Величко далі. Душа України, що підтримує зв'язок поколінь – вишиванка. Наша сила та знак нескореності. Вона оберігає нас своїм сакральним кодом. До свята в одному з дніпровських магазинів гаптованих сорочок – останні приготування. Учора був хороший день, і позавчора. Сьогодні чуть-чуть. Вже тихіше. Свою сорочку прийшов обрати 11-класник Нікіта. Хлопець шукає вишиванку для шкільного флешмобу. Каже, обирає між чорною, синьою та зупинився все ж на блакитній. Мені подобається колір і подобається, як вам сказати, візерунок, орнамент сам. Я вважаю, що коли я купую собі вишиванку, то я показую, що я показую людям, що я не байдужий до своєї країни і не байдужий до ситуації, яка склалася. За своєю ідеальною сорочкою до дніпровської крамниці завітала Ганна. Жінка переселенка із Сєвєродонецька. Каже, війна навіть посилила її дух українки. Хоча до цього в гардеробі вишиванки не мала. Це буде перша, тому будемо шукати щось дуже яскраве, цікаве. Спочатку приміряла синю, але каже, більше личить сорочка біла. Ця така класична вишиванка, вона дуже яскрава, дуже гарна. Наші жінки-україночки, вони розуміються на моді. Це 100%. Сорочки чоловічі, жіночі, вишиті сукні. Ляні вишиванки на будь-який смак та з будь-яким орнаментом. Оця ось, наприклад, це Дніпропетровського регіону. Завжди червоно-чорному кольорі. Це Петриківка, Петриківська розпись. Петриківська, вона йде як розпись, її ні з чим не спутаєш. Є сорочки на будь-який гаманець. Сукня від 3,5 тисяч гривень, вишиванка від 1,5 тисячі. Вишиванковий бум напередодні Дня вишиванки і в сестер Анастасії та Ярослави. Жінки більш ніж 10 років вимережують орнаменти машинками. Кажуть, їхній козир – час. Якщо вручну сорочку створювати щонайменше місяць, то на машинну вишиванку – день-два. Це два рукави від старовинної вишиванки. Її замовила пані зі Львова. Це відтворення борщівської вишивки. Ось на мені теж представлений один як з варіант – теж одна з наших ходових моделей. Да, так. Хоча ми знаємо, що у Львові дуже багато майстринь вишивальної справи, але от пані звернулася до нас. Захотіла не ручну вишивку, а машину. Серце цеху – ця триметрова машинка. Сестри кажуть, їхні сорочки носять в усьому світі. За весь час, які тільки замовлення не отримували, були й непрості забаганки. Вишиванка 18 століття. У нас було тільки його фото цієї вишиванки. І по фото повністю відтворювали цю вишиванку. Брали тканину, відбирали нитки, щоб все-все було 100% подібне. Ручна вишивка – це час. Машинна вишивка в цьому плані виграє. Найсильніший оберіг – це той оберіг, який вишитий рідною людиною з любов'ю. Це Анастасія. Їй вишиванку створила мати. Каже, має ще кілька сорочок та вишиту сукню. Однак материна вишиванка – найцінніша. Вважаю, що вишиванку можна носити не кожен день, але не обов'язково її носити на День Незалежності або на День вишиванки. Ми можемо її носити кожного дня, і це круто, що в нас є наш такий традиційний одяг. Але я вважаю, що коли на свята люди всі вбираються у вишиванки, це нас ще більше єднає. Вишиванками сьогодні майорять соцмережі. У гаптованих сорочках і поодинці, і цілими родинами. Навіть відомий песик-сапер Патрон теж змінив бронежилет на національне вбрання. Долучився до патріотичного флешмобу і телеканал «Відкритий». Нехай ваше життя буде так само вишито яскравими барвами та орнаментом перемоги. Ольга Величко, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий».